Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білишева. Смертельні розваги. На Одещині двоє школярів жорстоко вбили безхатька, що спонукало дітей на такий вчинок. Туманна єдність, Брекзит і далі розколює Велику Британію. Чому Лондон може втратити Шотландію? Сирійський гамбіт. На півночі країни тривають бойові дії. Кому можуть дістатися багаті на ту території? Реформа очима монобільшості. Після дводенного розгляду і під критику зали народні обранці ухвалили зміни у суддівській системі. Що вони передбачають та як депутати вирішили карати самих себе? Про це далі. Турборежим вимкнено. Народні обранці вже не з таким поспіхом штампують законопроекти. Приміром, судова реформа. Пов'язані з нею напрацювання обранці розглядали 2 дні через величезну кількість поправок – понад 300. Нам абсолютно не зрозуміло, як можна буде закладати таку систему призначення суддів. Коли 3 людини з ради суддів, ну це зрозуміло, проводять співбесіди, і 3 представника громадських організацій, незрозумілих абсолютно, хто це такі люди і чому вони повинні вирішувати судьбу, хто буде суддею Вищого суду в країні. Ми вже бачили це на протязі останніх 5 років, коли грантоїди приходили і намагались створити так звані нові антикорупційні органи. Судова реформа, на думку монобільшості, запроваджує новий порядок формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів – органу, що контролює діяльність судової гілки влади. Тепер у ВККС буде не 16, а 12 членів. Їх призначатиме Вища рада правосуддя, до складу якої саме і входитимуть міжнародні експерти. І саме в цьому сенс цього закону – підвісити на гачки суддів Верховного суду, отримати контроль, вигнати чужих і призначити своїх до Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів, для того, щоб потім за скороченою процедурою виганяти тих суддів, які не слухають порад, і залишати тих, які слухають. Окрім того, зміни в судовій системі передбачають скорочення кількості суддів Вищого суду України із 200 до 100. Ну, я думаю, що, по-перше, ми гарно зекономимо бюджетні кошти, да, тому що треба ж теж і на цьому економити. По-друге, ну, на якість це не має впливати. Вони будуть працювати інтенсивніше, і більша увага до них буде прикута суспільство. Тим, що просто зменшується кількість суддів, дає можливість в ручному режимі просто почистити непотрібних, ну, або неугодних, скажімо, суддів. Тому ми говоримо, що потрібно не зменшувати кількість, а просто очистити суд через переатестацію. Утім, попри критику половини зали, голосами президентської фракції зміни судової системи ухвалили 236 нардепів за. А далі – власна дисципліна. Щоб у залі було кому голосувати, нардепи запровадили санкції для прогульників. Відтак, якщо 30% пленарних засідань обранець пропустив, зарплатні йому не бачити. Коли ти не голосуєш, не зрозуміло, чому ти не голосуєш. Ти не розділяєш цю правку, ти не підтримуєш цей законопроект. Ти обираєш путівку до теплих стран, ти обираєш нову машину чи квартиру, або займаєшся іншими, іноді дуже цікавими речами. Тому я думаю, що краще, щоб виборці розуміли, за що кожен з нас голосує. Ну а після продуктивного пленарного дня обранці розбіглися по комітетах. Сьогодні засідає і аграрний, де розглядають альтернативні законопроекти щодо запровадження ринку землі. У самому ж профільному комітеті теж уже мають напрацювання, які відрізняються від пропозицій уряду. Чим наш законопроект відрізняється від інших? Ми даємо можливість купувати землю іноземцям, які працювали останні 3 роки на території України. Отже, погодьтесь, ті люди, які вже живуть на території України більше 20 років, які одружилися, які виховують тут дітей, які спілкуються українською національною мовою, по відношенню до них було б несправедливо не дати їм таку можливість купувати ту землю в межах земельного банку, які вони обробляють. Що стосується іноземців, які заходять вперше на земельний ринок України, то вони матимуть таку можливість лише з 2024 року. Проте представники інших фракцій у парламенті ринок землі взагалі не підтримують. Законопроект в парламенті. Що він передбачає? Він передбачає, що можна розпродати українську землю сільськогосподарську, в тому числі іноземцям, і в обсягах
в яких ніхто ніде в світі землю не продає. Наприклад, в одні руки можна віддати 15% області або 0,5 території всієї України, які займають сільськогосподарські землі. Це 210 тисяч гектарів в одні руки. Це як два Києва. 75% наших співгромадян категорично не сприймають скасування мораторію, тобто продаж української землі. В умовах, коли країна бідна, ніколи не продають землю. Треба спочатку відновити економіку, збільшити зарплати, пенсії, дати людям доступ до банківських кредитів, щоб ті, хто працюють на землі, мали змогу теж її купити, а не просто прийдуть якісь там закордонні інвестори і скуплять за безцінок українські землі. Ми цього не сприймаємо. Треба спочатку, щоб країна була більш стабільною і більш заможною. Після того можна відкривати ринок. Але безумовно, лише після відновлення справедливості і після того, як буде це рішення прийнято на всеукраїнському референдумі. Наразі ж в аграрному комітеті 11 альтернативних законопроєктів. У монобільшості обіцяють, із земельно-ринковими питаннями квапитись не будуть і витримають усі процедури. А от у бюджетному комітеті вже поспішають до п'ятниці підготувати проєкт кошторису на наступний рік до першого читання. Якщо буде прийнято той бюджет, який пропонує правительство Зеленського, мільйони наших громадян як були нищими, так і залишаться. Я зараз не говорю окремо о тарифах, я не говорю о поставках і стоїмості газу, але це все має бути заложено в бюджеті для того, щоб сьогодні змінити ситуацію в країні в питаннях благосостояння і рівня доходів наших громадян. Ми подали альтернативний бюджет, який зложений в 221 правки. Окрім запланованого розгляду бюджету в першому читанні, у п'ятницю народні обранці матимуть нагоду поспілкуватися з міністрами. До цього керівники відомств напрацьовували своє бачення реформ. Тепер депутати з них спитають на годині запитань до уряду. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер. Бюджетний комітет під вечір почав розглядати проєкт держбюджету на наступний рік. В опозиції вже підготували понад 20 поправок. Депутати пропонують істотно збільшити прожитковий мінімум та зарплати. І наголошують, що якщо до пропозиції опозиціонерів не дослухаються, проєкт головного кошторису країни вони не підтримають. Мы четко показали, обосновали, где взять дополнительно в бюджет на 2020 год 280 миллиардов гривен и как эти деньги использовать для того, чтобы обеспечить людям минимальную пенсию на уровне 4,5 тысяч гривен, а прожиточный минимум на уровне 5600 гривен до конца 2020 года. Мы подготовили полностью программу, как провести индексацию всей шкалы пенсий и заработных плат, как сегодня можно поддержать наших врачей, учителей, бюджетную сферу, как отменив пенсионную реформу и вернув коэффициент, вернув стаж выхода людей на пенсию, пенсионный возраст женщинам, можно проиндексировать все пенсии. Мы подготовили программу, как выплатить пенсии людям, проживающим сегодня на неконтролируемой территории. Мы имеем инсайдерскую информацию, то наши предложения при подготовке к первому чтению бюджета не учтены. Если так произойдет, конечно, команда оппозиционной платформы «За жизнь» не будет поддерживать проект бюджета правительства, где минимальная пенсия на уровне 65 долларов, зарплата минимальная там на уровне что-то 130 долларов. Уряд визначив, хто вирішуватиме проблеми бізнесу. У Кабінеті міністрів проанонсували створення спеціальної комісії. За словами прем'єра Гончарука, у її складі будуть держслужбовці та незалежні підприємці. Вони боротимуться проти корупції у бізнес-сегменті. У такий спосіб в уряді планують позбутися чиновників часів попередньої влади, які зловживають службовим становищем. Також ми створили комісію по захисту бізнесу при Кабінеті міністрів. До нас дуже часто звертаються представники різного бізнесу з інформацією про те, що хтось когось кошмарить, хтось продовжує вимагати хабарі, продовжує викручувати руки бізнесу і так далі. До роботи в цій комісії будуть залучатися представники тих органів, щодо яких будуть або скарги, або якби звернення. Логіка дуже проста. Звертається бізнес, в нього є якась проблема. Вирішити бізнес-проблеми 1500 підприємців вимагали сьогодні у Харкові. Люди прийшли під стіни мерії, протестують проти будівництва нової дороги через торговельний центр Барбашово. Подробиці з'ясували наші кореспонденти.
Магазин у верхнього одягу Василя Холода вже 20 років. Ми починали з нуля, тому що це в 92-94 роках. Заводи закрились. По спеціальності, звісно, вже працювати ніхто не мог. І люди всі пішли куди? На ринок. Місяць тому Василю та іншим підприємцям торговельного центру Барабашово повідомили, через їхні магазини пролягатиме нова дорога. Шлях, мовляв, був передбачений ще генпланом 53-го року. Нова дорога пройде ось тут, через господарчі ряди, магазини з одягом, посудом та будматеріалами. Все це піде під знос. Загалом під бульдозер має піти 2500 магазинів. Обурені підприємці із плакатами вийшли під стіни мерії. Я не думаю, що в 52-му году просматривалась двухполоска з одної сторони, пальми посередині, двохполоска з другої сторони і велодорожки. На новому майданчику, куди пропонують переїхати підприємцям, місця обмаль. Та й покупцям буде незручно. Перенесемо вас, предположительно, туди, на автопарк, за авторинок. По факту там не поместятся все люди. Плюс надо перемещаться локаціями. Ну не прийде же хтось за ложкою, а за вілкою пойде 2 кілометри в другу сторону. Міський голова до підприємців спустився, проте не дослухався. Ця дорога була спланована ще в 53-му году. Дорога ні сюди не нужна. В генеральному плані. Ні дороги. Всі ваші сюди. Я еще раз объясняю, Антон. Дорога будет построена. Дорога будет построена. Точно. Делегація підприємців намагається донести свою думку до депутатів, та в сесійну залу їх не пустили. На сесії міський голова озвучує плани. 2,5 кілометри длиною, яка за кілька хвилин зв'яжена з Салтівкою, центр міста і жилмасив Салтівський. А то, що стосується Барабашова, у нас стільки ринків нормальних з торговельними площадками, що я вважаю, що підприємці не втрачають. Депутати проголосували за і виділили майже 4 мільйони гривень на проєкт. Попередньо це буде дорога в 4 полоси із велодоріжками, обнесена парканом. Та от чи вирішить це транспортні проблеми міста? Ми сьогодні, власне, не почули ніяких вагомих аргументів щодо доцільності цієї дороги. Чому? Тому що в місті є велика кількість транспортних проблем, які можуть бути вирішені значно меншим коштом. Є велика кількість об'єктів, які залишаються недобудованими, тому що немає коштів. І це призводить до виникнення, в тому числі, там, заторів, корок і так далі. Те, що сьогодні ми побачили і під стінами мерії, і в сесійному залі, це агонія влади. Хочеться висловити здивування, занепокоєння тим, що міська влада не зажадала почути кілька тисяч мітингувальників, натомість запросила в сесійну залу кілька зручних людей, які називають себе підприємцями, але насправді такими не є. Підприємці пообіцяли, нищити свої магазини не дадуть. Будуть судитися із владою, а якщо треба, то й ляжуть під бульдозери. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер» Харків. Готові перекривати дороги селяни на Полтавщині. Вони звинувачують чиновників у роздаванні їхніх паїв підприємцям. На бік людей став суд, але отримати свої наділи місцеві жителі досі не можуть. Чому, з'ясували мої колеги. Мене навіть заявлення не беруть. Я буквально 2 роки була у вас. Ви мені що сказали? Найдеш землю, прийдеш, напишеш заявлення, ми тобі дадим. Я 20 років хожу к вам. Дайте мені землі. Дайте, пожалуйста. На сьогоднішній сесії Броварківської сільради гаряче. На останніх засіданнях депутати розглядають одне єдине питання – надання паїв місцевим жителям. Селяни вже 2 роки намагаються домогтися від чиновників виділення землі. Сергій Ратушний має навіть рішення цієї сільської ради від 2017 року. Тоді депутати надали йому і його дружині 4 гектари. Чоловік планував зайнятися фермерством. Однак досі немає ані наділу, ані господарства. У сільраді загубилися документи. Я знайшов викупівки на 2 гектара собі, на 2 гектара дружині своїй. І жду землю. 2 роки жду, вона пропала. Ні викупівок немає, ні землі немає, немає нічого. Рішення сесії є. Депутати голосували надати землю. І
нічого немає. Сергій і ще кілька десятків селян, щоб отримати свої законні наділи, звернулися навіть до суду. Феміда зобов'язала сільраду надати людям 70 гектарів землі під паї. Таких 25 рішень суду, де визнано право на спадщину, тобто визнати право на 3-13 га на пай. От. Ну і люди добровільно пишуть заяви до сільського голови на розгляд на сесію, щоб розглянули ці питання і виділили із земель там комунальної власності, земель вільних, ну не наданих у постійне користування. От, ну тут відмови різні бувають. Вільних земель, які можна виділити людям, немає, пояснює сільський голова Олексій Пиркало. Чиновник розповідає, усі землі в оренді, а резервом у майже 300 гектарів розпоряджається район. І ті землі усі віддані комерсантам. Їздив я туди 2-4 рази, щоб вони допомогли, значить, не заключити договори, щоб депутати Броварківської сільської ради могли цю землю віддати, значить, на рішення сесії, щоб наділити тим, кому, значить, положено, значить, по рішенню суда. От, значить. Але це не було зроблено. І моя думка, грали там, ну, корупційні схеми, це самі деньги. І вся справа. У районному відділі Держгеокадастру не приховують. Землі віддали підприємцям, бо ті сплачують оренду і тим самим наповнюють бюджет. Вже від того, що земельні ділянки знаходяться в оренді, йде надходження саме до місцевих бюджетів. І за рахунок цього йде наповнення бюджету сільської ради і на потреби, ну, на сільські потреби. Якщо вони передадуться в приватну власність, то надходження значно зменшиться, це однозначно. У Держгеокадастрі додають, єдиний вихід для людей – створити об'єднану територіальну громаду. Тоді землі резерву перейдуть із державної власності в розпорядження громади, і люди зможуть розпаювати їх. Проте селяни вже втомилися чекати і налаштовані рішуче. Кажуть, якщо сільський голова не виконає рішення суду, готові перекривати траси. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер», Полтавська область. NewsOne можуть позбавити супутникової ліцензії. Це ставить під загрозу роботу і навіть існування телеканалу. Про це повідомив генеральний продюсер Василь Голованов. Сьогодні він виступив перед членами парламентського комітету з питань свободи слова. Підстав для звинувачень NewsOne у порушенні закону немає, на думку Голованова. Каже, це тиск на незалежний телеканал. Голованов звернувся до представників профільного комітету і фракції «Слуга народу» за можливості відкликати звернення Нацради щодо анулювання ліцензії телеканалу. Коли людина на своєму робочому місці відчуває тиск з боку праворадикалів, які приходять під вікна з фаєр-шоу, які протягом тижня блокують роботу телеканалу, це різні епізоди. Коли є певний тиск з боку державної машини у вигляді рішення Нацради, звернення до суду щодо анулювання ліцензії, коли є заява щодо створення тимчасової слідчої комісії, все це є такими цеглинками, які не створюють стіну захисту журналіста. А ці цеглинки, які падають на голову журналістів, і вони відчувають себе в небезпеці, я попросив би вас, як представників Комітету з питань свободи слова і представників фракції «Слуга народу», в короткий строк оновити склад Національної ради з питань телебачення, радіомовлення. І якщо це юридично можливо, відкликати звернення Нацради, яке було надіслано до суду, щодо анулювання ліцензії. І таким чином ви покажете, що ви дійсно стоїте на захисті свободи слова, на захисті журналістів. Примусово здорові. У селі Великі Межирічі від учора закрили стаціонар терапевтичного відділення. Усіх пацієнтів виписали. Що сталося, дізнавалася Сніжана Сидорок. У цій палаті ще вчора були пацієнти. Сьогодні ліжка спорожніли. Усіх хворих виписали примусово. Тому що нас вчорашнім числом закрили. Людей ми капаємо, міряємо їм тиски, виконуємо ін'єкції і даємо таблетки, тому що вони хворі, старі люди. Закрили терапевтичне відділення в селі Великі Межирічі. У медзакладі вже не змогла отримати допомогу пенсіонерка Євгенія Тимощук. Літня жінка в розпачі. Приїхала вчора в больницю, думала, положать мене. Вони сказали, що вже не будуть лежати, приймають. Вже закривають больницю, і все, сьогодні я прийшла на кардіограму, і де мені подіться? Близько 100 селян зібралися на подвір'ї медзакладу, інші оточили саме відділення, людям стає зле. 140 на 90. О, велике давлення місця.
щось десь витискують. Вони в нас дуже часто лежать. Вони в корець не дійдуть. Це наша частка пацієнтка, вона без нас, я не знаю. Вона вмре. Селяни кажуть, їздити в район, а це понад 30 кілометрів, не мають змоги. Куди мені їхати? У мене тромбофлебіт. Нога ця я прооперована. Мені 3 години фізичної нагрузки покой. Лише цьогоріч у терапевтичному стаціонарі лікували більш як 300 селян. Відділення обслуговує 15 навколишніх сіл. Воно єдине залишилось від колись багатофункціональної дільничної лікарні. Терапія 1, №2 була, дитяче було, роддом був, хірургія була. Неврологія. Стільки було в нас, поліклініки дві було. Зубні були. Два. А тепер нічого немає. Медзаклад і надалі готовий лікувати хворих. Тут зробили ремонт, заготовили овочі для харчування пацієнтів. Сподівалися працювати хоча б до кінця року. Ніхто нічого не сказав. Нам навіть ще не віддали зарплати за серпень. Не всім розрахувалися. Ніхто нічого не сказав. Чи далі нам на біржу, що мені далі робити? Під скорочення потрапили 12 працівників терапевтичного відділення. Закрило медзаклад керівництво Корецької райлікарні. Кажуть, коштів на заробітну плату немає. Бракує 7 мільйонів гривень. Оптимізація проходить по центральній районній лікарні, в тому числі і терапевтичне відділення №2. В зв'язку з обмеженим фінансуванням. А чого обмежене фінансування? Медичної субвенції, як такої, в 2019 році майже не буде. Ані головний лікар, ані чиновники з району на акцію протесту не приїхали. Ми не оставимо, ми перекриємо дорогу, поїдемо в Київ, поїдемо в Рівно, не оступимося. Ляжемо на асфальті. У райлікарні запевнили, без медичної допомоги людей не залишать. У приміщенні облаштують поліклініку, можливо, буде і денний стаціонар. Однак селяни не вірять. Кажуть, пережили не одну реорганізацію лікарні. Те, що закривали, нині стоїть занедбане. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Кіровоградщині борються зі сказом за допомогою авіації. У рамках кампанії з імунізації диких тварин із літаків скидують приманку з вакцинами від цієї хвороби. На вигляд вона схожа на м'ясо, але усередині – ліки. Фахівці закликають людей бути обережними і не куштувати приманки, адже це небезпечно для здоров'я. Незабаром провести таку вакцинацію планують і в інших областях України. Недитячі розваги. На Одещині двоє підлітків убили безхатька. Місцеві жителі шоковані, дітям по 12 років. Далі подробиці цієї кримінальної історії. Все сталося в місті Біляївка на Одещині. Тіло Безхатченка, а це був чоловік 56 років, знайшли в місцевому сквері з проломленим черепом. Уже наступного дня поліція встановила ймовірних убивць. Ними виявилися двоє 12-річних хлопців. Вони скоїли злочин заради розваги, кажуть правоохоронці. Побачивши, як він риється у сміттєвому баці, підлітки вирішили пожартувати. Деякий час вони переслідували чоловіка. Закидали його каміннями та палками. А коли той впав, залишили і скрились геть. Підлітки вже дали відповідні свідчення. Обидва з неблагополучних родин батьків неодноразово притягували до адмінвідповідальності за неналежне виховання дітей. Попав шифером в голову, а я по спині. Взяв дитину там камінь і йому по голові. Рідні Безхатченка кажуть, він був доброю та спокійною людиною. Никого не укладывается в голове, как такое могло произойти и что это сделали такие несовершеннолетние дети. Что это произошло, для нас шок. Шок для всей Беляевки. У поліції зауважують, обидва підозрювані ще не досягли 14-річчя. Саме з цього віку в Україні настає кримінальна відповідальність. Тож, якщо суд визнає їх винними, найімовірніше хлопців відправлять до спеціалізованого інтернату. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер». За останню добу на Донбасі 14 разів порушували режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Тим часом на передовій сьогодні допомогу отримали військові медики. Завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід» шпиталям поповнили запаси медикаментів і обладнання. Більше розкаже Руслан Сміщук. Про них рідко знімають сюжети, але саме вони у прямому сенсі рятують життя. Це військові медики одного із польових шпиталів ЗСУ. Щойно приїжджаємо, потрапляємо на евакуацію поранених. Зараз буде здійснюватися евакуація на наступний рівень надання медичної допомоги, а саме до ВМКЦ міста Харків. 5 військовослужбовців будуть переведені на наступний етап надання медичної допомоги.
А за добу до цього сюди привезли 5 поранених військовослужбовців. Зараз ними опікуються. Крім того, у шпиталі лікують і тих, чиє здоров'я не витримало навантаження передової. Важка робота, снаряди, погрузки, розгрузки, то і грижа вийшлося. Поки що обстеження. Попри розмови про можливе розведення сил, шпиталь працює у звичному режимі. Постійно приймає поранених. В момент часу та доби. Звичайно, бувають різні, бувають менш тяжкі, більш тяжкі. Я не можу відмітити, чи якесь збільшення, зменшення. Як з хворі звертаються, надаємо допомогу. Сьогодні привезли десятки ящиків із медичним матеріалом, на який тут на вагу життя. Отримали одноразовий одяг медичний, набори для операційних одноразові, розхідний матеріал, а саме це покриття, бинти, рукавички. Це знадобиться, це допоможе для надання кваліфікованої медичної допомоги. А ще медичні ліжка, холодильники та меблі – це чергова партія допомоги на фронт для військових шпиталів та лікарень, розташованих поблизу лінії зіткнення. Гуманітарку надають у рамках ініціативи української армії «Допомога Схід». З травня 2018 року було передано гуманітарної допомоги 28 закладам, які розташовані на території Донецької та Луганської областей, на загальну суму 13 мільйонів гривень, а допомога військовим госпіталям склала 2,5 мільйона гривень. Це не кошти, це передане медичне обладнання. Ми вчиняємо наступним чином. Ми спочатку дізнаємося, що необхідно, потім через відповідні структури робимо заявки на те, що саме необхідно. Сьогодні також підмогу отримали ще кілька шпиталів, цивільних лікарень та пологовий будинок. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Саврудський та Ігор Чепець. Подробиці телеканал Інтер. Криптовалюта по-українськи. Один із вітчизняних банків пропонує клієнтам свою грошову одиницю. Проєкт запровадили за допомогою колег із Арабських Еміратів. Яку користь інновація принесе українській економіці, знають наші кореспонденти. Славнозвісні біткоїни кілька років скуповували в усьому світі. Та в Україні досі не було власної криптовалюти. Сьогодні ж банк «Аркада» спільно з українською групою компанії Industrial Innovation Group представили новий проєкт нової грошової одиниці «Одін». Сторона України та Об'єднаних Арабських Еміратів прямо під час презентації підписали меморандум про створення фінансово-промислового альянсу, за яким в Україні створять глобальну мобільну платформу «Електронна Україна». Це, за словами обох сторін, збільшить інвестиції в Україну до 2 мільярдів євро на рік. Захопленням спостерігаємо зміни, які відбуваються в Україні останнім часом. Україна з кожним днем стає все більш привабливою для інвестицій. Ми бачимо тут два потенціали. Перший – це сільське господарство, другий – це мізки. До речі, засновник Фейсбуку має українські корені, і ви маєте цим пишатися. Курс Одіна – 86,5 гривень. Зберігаються електронні кошти на мультидодатку у смартфоні або на спеціальній картці. Вже понад 220 мільйонів таких випустила українська компанія «Полісервіс». Ця карта не буде, буде слабо напоминати банківську карту і більше буде напоминати ID-карточку, в якій буде дуже добре закриптований чіп, не такий, як зараз в ID-карточці, так, і в якій буде записана електронно-цифрова підпись. Власники одінів поки що можуть вкладати їх у будівництво житла, наприклад, другої черги житлового комплексу «Патріотика» на Озерах. Перевага власників нової криптовалюти – нижчий річний відсоток за кредитом, аніж в гривнях. 3% проти майже 20%. Одін дозволить мінімізувати ризики, по крайній мірі, зв'язані з інфляцією. Інвесторам це удобний інструмент, тому що він не отримує того, що отримують зараз, от, як я показував по графіку, що люди вкладають гроші і возврат інвестицій менше, ніж вони вложили. Така зараз ситуація. Люди будуть отримати необесценену стоїмость своїх інвестицій з некоторим приростом. На відміну від біткоїнів, як запевняють творці української криптовалюти, курс Одіна більш стабільний, адже залежить від формули, в якій закладені ціна американського долара та вартість будівельних робіт. А от за безпеку ваших грошей відповідає блокчейн-система, дані якої не можна змінити. Технологічні можливості, крім замечательної карточки, такові, що носителем Одіна може бути ось таке устройство. Чіп такий же, або чуть-чуть мощніший, ніж ось в цій карточці. Отличається воно тільки тим, що тут дополнительно є біометрія. Метрическая идентификация, беспроводные связи с компьютером, которые позволяют вам очень легко войти в сеть, очень легко и комфортно для вас выполнять все процедуры, мониторить состояние своего Одина.
Як стверджують творці Одіна, невдовзі за допомогою їхньої криптовалюти можна буде вкладати гроші не лише в купівлю житла, а й у дрібні та великі бізнес-проекти. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці телеканал Інтер. Джерело миру, яке стало джерелом проблем. Ситуація на півночі Сирії загострюється. Турецькі війська продовжують наступати у рамках спецоперації. Курдські загони самооборони чинять опір. Сирійський конфлікт уже спонукав політиків відкрити другий фронт – дипломатичний. Найсвіжіша інформація на цю тему – далі в огляді. Російський військовий патруль об'їжджає сирійське місто Манбідж. Ще донедавна цей стратегічний пункт на турецько-сирійському кордоні тримали американці. Та щойно Дональд Трамп розпорядився відступати, місто захопили війська Башара Асада, що прийшли на допомогу курдам, а з ними і російські військовики – союзники провладних сил. Відступ американців фактично залишив безконтрольними величезні території на півночі Сирії, у тому числі і кілька таборів із родичами бойовиків ІДІЛ, які просто втекли. Представники курдських загонів, проти яких і проводить операцію Анкара, одразу почали переговори про допомогу з офіційним Дамаском і Москвою, яка має давні інтереси в цьому багатому нафтовому регіоні. За останні кілька років, попри віддані в жертву людські життя, ми зробили північний регіон Сирії найбезпечнішим і найбільш захищеним у цій країні. Ми не були загрозою для Туреччини, не робили жодного пострілу в той бік. Ми просимо союзників дотримуватись своїх зобов'язань і нести етичну відповідальність і виконувати обіцянки. У відповідь Вашингтон терміново відрядив Анкару віце-президента Майка Пенса, щоб переконати Ердогана припинити спецоперацію на півночі Сирії. Турецький президент спершу зухвало відмовився прийняти делегацію. Мовляв, приїде особисто Трамп, тоді й поговоримо. Але вже за кілька годин канцелярія мусила виправдовуватися. Перемови з Пенсом таки відбудуться, але завтра. Утім, Ердоган непохитний. Операція завершиться, коли ми просунемося вглиб сирійської території на 30-35 кілометрів та встановимо там контроль. І жодна сила не зупинить нас, доки ми не досягнемо мети. Різкість Ердогана можна зрозуміти. Після початку спецоперації Вашингтон увів економічні санкції проти Туреччини і погрожує їх посилити. Під загрозою зриву запланований на листопад візит турецького лідера у Білий дім. Погіршуються відносини Анкари із іншими союзниками по НАТО. Канада припиняє постачання зброї Туреччині. Раніше таке ж рішення ухвалили у Великій Британії, Німеччині та Франції. Цю нішу запросто може зайняти Москва. Зараз країни домовляються про постачання 4 дивізіонів зенітних ракетних систем С-400. Орієнтовна вартість угоди – 2,5 мільярди доларів. Доки зацікавлені сторони воюють на дипломатичному фронті за власні вигоди, на півночі Сирії тривають бої. Головне протистояння точиться навколо міста Рас-ель-Айн. Також сьогодні провладні сирійські війська уперше за 5 років увійшли в Раку. 2014-го місто захопили бойовики ІДІЛу, зробивши своєю фактичною столицею. А через 3 роки відбили курди за підтримки американців. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. У МЗС закликають українців утриматися від поїздок до Барселони через погіршення безпекової ситуації у Каталонії. В іспанській автономії вже третій день не вщухають протести. Постраждали понад 200 людей. Олена Абрамович продовжить. Третій день виступів у Каталонії. Учора ввечері протестувальники заблокували центральні вулиці Барселони і частково паралізували рух поїздів. Відтіснити натовп намагалася поліція. Проти демонстрантів застосували гумові кулі. У місті до глибокої ночі не стихали постріли, сирени швидких і звуки вертольотів. Розлючені протестувальники розпалювали вогнища просто серед дороги. Перекидали смітники, жбурляли непотребом у поліцейські автівки. На ранок середи частина вулиць мала такий вигляд, наче після бойових дій. Протести в буремному регіоні розпочалися після оприлюднення вироків суду лідерам каталонського руху за незалежність. Люди вимагають скасувати вердикти. Та самі засуджені політики від погромів відмежувались і закликали громадян припинити насильство. Ми підтримуємо мобілізацію та масові мирні протести. Будь-які прояви насильства не відповідають нашій політиці. Насильство не підтримують і містяни. Кажуть, провокації влаштовують невеликі групи радикалів.
Це логічна відповідь суспільства. Ми знову виходимо на вулиці. А стосовно насильства, скажу вам чесно, я вчора теж там була. Це маленькі групи, навіть часом неповнолітніх. Вони незначні порівняно з нашим потужним мирним рухом. Щоразу, коли в Барселоні демонстрації, є банда запальних людей, які намагаються жорстким способом донести ці справедливості і мирні вимоги. Тому не треба дивуватися, якщо це повторюється знову і знову. Сьогодні по всій Каталонії обіцяють протестні марші. У п'ятницю колони планують з'єднатися в Барселоні, щоб провести загальний страйк. Тим часом іспанський прем'єр Педро Санчес зібрав опозиційних лідерів на нараду. Каталонці й досі чекають від нього дієвої реакції на референдум, що відбувся 2 роки тому, за незалежність регіону від Іспанії, і результати якого офіційний Мадрид не визнав. Цього референдуму не можна уникнути, бо ця більшість каталонців, які проголосували в жовтні 2017-го і хочуть визначити своє майбутнє, нікуди не дінеться. Попри вироки та рішення Конституційного суду, репресії та спроб прем'єра Санчеса вирішити конфлікт, це нічого не змінить. Колишній каталонський лідер Карлес Пучдемон, який переховується у Бельгії, тим часом зібрав міні-демонстрацію в Єврокварталі, закликаючи чиновників допомогти. Нам потрібна цілковита підтримка від Європи, бо ця криза стосується європейської демократії, її якості. Це не регіональна чи каталонська справа, це стосується усіх нас. Проте у євроінституціях на це не відреагували. В Брюсселі лише наголосили, каталонці мають право на мирні протести, як і всі європейці. Проте Євросоюз не втручатиметься у внутрішні справи Іспанії і поважає рішення тамтешніх судів. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Шотландія вимагає незалежності. Новий референдум щодо відокремлення від Великої Британії планують провести вже наступного року. Які причини поспіху і чи є шанси на суверенітет, знає Світлана Чернецька. Біло-блакитні прапори та плакати із написом «Так». Це демонстрація за незалежність Шотландії від Великої Британії. Останнім часом таких акцій дедалі більше. Насамперед через перипетії Брекзиту, адже більшість шотландців побажали залишитися в Євросоюзі. Люди активніше голосуватимуть за незалежність, якщо вважатимуть, що самостійна Шотландія краще забезпечить їхню економічну безпеку та майбутнє. На противагу Британії, де після Брекзиту звузяться горизонти та існуватиме щоденний ризик. 5 років тому в Шотландії вже відбувся референдум щодо незалежності. Тоді більшість проголосувала проти відокремлення із перевагою у 10%. Але останні опитування засвідчують, що все більше людей готові підтримати незалежність регіону, особливо якщо Британія вийде з ЄС. Брекзит продемонстрував Шотландії, що політична система країни зруйнована і не підлягає ремонту. Тож ми маємо залізний мандат для проведення референдуму. І це не підлягає жодним сумнівам. Нове опитування має бути проведене наступного року. І ми зробимо усе, щоб отримати максимальну підтримку громадськості. Але є одне «але». Згоду на проведення референдуму має дати Лондон. А у столиці ідея розподілу країни не має жодної підтримки. Уряд каже, надто мало часу минуло від першого волевиявлення. Цей шанс був один на століття. Я хочу подякувати усім, хто працює над збереженням цілісності нашої країни, а також за супротив усім тим, хто хоче її розшматувати. І я не бачу жодних причин проводити друге референдум у Шотландії. Це абсурд. Навряд чи Борис Джонсон змінить свою думку. Утім, шотландський уряд все одно до кінця року надішле офіційний запит щодо проведення референдуму. І у разі необхідності звертатиметься до суду, щоб домогтися свого. У Единбурзі добре розуміють, референдум не має сенсу без благословіння Лондона, адже вважатиметься нелегітимним і не визнаватиметься у світі. Цього Шотландія не хоче, адже сподівається після виходу з Британії проситися у члени Євросоюзу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». 9 років у цілковитій ізоляції. У Нідерландах знайшли сім'ю, яка із 2010 року не виходила із будинку. Подробиці у матеріалі Тетяни Логунової.
Руйнерволд – тихе і мальовниче село за 2 години їзди від Амстердама. Обабіч, подалі від інших маєтків, невелике господарство. Будинок, город і загін для свійських тварин. Саме тут, у повній ізоляції від зовнішнього світу, роками жила ціла родина – батько і 5 дітей. Про загадкову родину із Руйнерволда дізналися від одного з її членів. Кілька днів тому у місцевому барі раптом з'явився молодий чоловік. Немитий, з бородою і довгим волоссям, одягнений у старі речі. Назвався Яном, замовив пиво і попросив бармена про допомогу. Він розповів, що утік із місцевої ферми і що там разом із ним живе родина, яка 9 років не виходила на вулицю. На місце одразу прибула поліція. У названому чоловіком будинку правоохоронці справді знайшли замкнену кімнату. У крихітному приміщенні жили прикутий до ліжка батько і його дорослі діти віком від 16 до 25 років. Ми перевезли людей до притулку. Наразі про них дбають. Ми чекаємо, що вони розкажуть нам свою історію. Поліція вже заарештувала чоловіка, який винаймав ферму. Це громадянин Австрії, який свого часу переїхав до Нідерландів. У Руйнерволді він не жив, але навідувався до села кілька разів на тиждень, щоб погодувати замкнених людей. Його роль у всій цій історії поки що не зрозуміла. Чи утримував він людей силоміць, чи всі вони належали до якоїсь секти. Деякі ЗМІ, наприклад, уже повідомили, що замкнена в будинку родина нібито добровільно чекала кінця світу. Ми ще повинні встановити, що люди робили у будинку. Дуже багато питань і жодної відповіді. Триває розслідування. Допомогти поліції не можуть і місцеві. Усі ці роки вони навіть не здогадувалися, що по сусідству мешкає ціла родина. Ми взагалі нічого не знали про цю родину, про її існування. Дізналися лише вчора. Ми живемо неподалік від цього будинку і завжди бачили там тільки одного чоловіка. Час від часу він там щось ремонтував. Ми й гадки не мали, що там відбувається. Чоловік, який навідував від людьків, ні з ким не спілкувався, розповідають місцеві жителі. У нас із ним не було жодних контактів. Він жив ізольовано. Заходив на територію, одразу ж замикав ворота. Журналісти вже знайшли в соцмережах профіль хлопця, який втік із ферми і розповів про свою родину. У 2010-му він повідомив, що переїхав до Руйнерволда. Потім 9 років нічого не постив. Аж ось улітку на сторінці з'явилося кілька фото нічного села. І це тільки додало нових запитань до історії родини з Руйнерволда. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Як Роналду заробляє в інтернеті, що б то значило Кім Чен Ын на білому коні та яка вона перемога у дикій природі? Про це у нашому огляді. Верхи на білому коні. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ын піднявся на священну для корейців гору Пектусан. Місцеві ЗМІ назвали це великою подією, додавши, що керманич хотів проїхатися по свіжому снігу і набратися натхнення перед наступною великою операцією, яка здивує світ. Про що саме йдеться, не уточнили. У попередні рази корейський лідер відвідував Пектусан перед стратою свого дядька, запуском найбільшої міжконтинентальної балістичної ракети – або торік перед переговорами з Південною Кореєю та США. У Японії стартувала міжнародна виставка високих технологій. Найбільший авіаперевізник країни продемонстрував аватарів – роботів, здатних повторювати рухи людини і взаємодіяти з предметами. Інша компанія представила персональну летючу машину. Вона ще в розробці, та завдяки доповненій реальності гості виставки змогли випробувати новинку в дії. Виставка працюватиме до п'ятниці. Організатори очікують, що за цей час її відвідують щонайменше 160 тисяч людей. 20 давніх саркофагів знайшли єгипетські археологи під час розкопок поблизу Луксора. Реліквії виготовлені з дерева і дуже добре збереглися. На багатьох і досі чудово видно кольори. Місцева влада вже назвала знахідку однією з найбільших і найважливіших за останні роки. Більше інформації оприлюднять за кілька днів під час прес-конференції. Минулого тижня у західній долині Луксора археологи виявили першу промислову зону стародавнього Єгипту. Зо 30 майстерень, де, ймовірно, очищали золото та фарбували кераміку.
Майже мільярд євро зібрали на відновлення паризького Нотр-Даму. Чи вистачить цієї суми, щоб відбудувати собор після пожежі, невідомо. В уряді Франції запевнили, у будь-якому разі не залишать Нотр-Дам у такому стані. Собор Паризької Богоматері планують повністю відновити за 5 років. Хоча й досі немає спільної позиції стосовно того, який вигляд він повинен мати після реконструкції. Нотр-Дам загорівся 15 квітня. Унаслідок пожежі було знищено шпиль споруди. До збору коштів на відновлення долучилися найбагатші французькі родини і компанії. Понад 44 мільйони євро заробив торік португальський футболіст Кріштіану Роналду на рекламних дописах у мережі Інстаграм. Це на понад 13 мільйонів більше, ніж його річна зарплатня в італійському Ювентусі. Підрахували, що Роналду розмістив 49 платних статей, кожна з яких коштувала по 900 тисяч євро. На другому місці – аргентинський форвард Ліонель Мессі. Він заробив в Інстаграмі 21 мільйон євро. На третьому – американська супермодель Кендал Дженнер. У неї майже 14,5 мільйонів. Фото бабака, якого несподівано спіткала хижа лисиця. Визнано найкращим знімком дикої природи цього року. Автор світлини – китаєць Йонкін Бао. Журі обрало його світлину серед майже 50 тисяч робіт. Знімок зроблено в горах Цілінь-Шань. На думку суддів, фото відображає головний виклик природи – боротьбу за виживання. Та водночас є сумішу страху і гумору. Ріпа Збіва з Індії переміг у номінації «Портрети природи» і «Світлиною павука». Серед юних фотографів першими стали британець Томас Істербрук зі знімком колібрі та Крус Ердман із Нової Зеландії із фотографією кальмара. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.